Бойовий настрій перед першою офіційною грою на професійному рівні. Для міста це дуже великий плюс. Дуже багато вболівальників чекали саме на професійний спорт в місті Новоград-Волинський. Тому в бойовому настрої підходимо до цього поєдинку. Звісно, після області рівень буде відчуватися на голову вищий рівень. Для місцевих пацанів, також для приїжджих це дуже великий плюс. Ну, чекаємо поєдинку. Для ДСШ це великий плюс, адже молоді хлопці будуть рівнятися на місцевих футболістів, на всіх хлопців, які в цій команді будуть ставити собі планку і, надіюсь, будуть досягати, будуть бачити перед собою професійний рівень, ну і будуть до цього стремитись.